Шановні мешканці Дрогобицької громади, у зв'язку з ситуацією, в якій перебуває наша держава, ми всі повинні бути готові до будь-якого розвитку подій. Основне – не панікувати. У зв'язку з цим Дрогобицька міська рада розробила пам'ятки, відповідно до яких люди повинні вміти мобілізуватися в ситуації прикрій, в ситуації надзвичайній. Отож, поради, які врятують життя у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Основне в цій пам'ятці – не панікувати, бути готовим пережити будь-які незручності, неприємності, відповідно допомогти ближнім людям, літнім людям і дітям. Ось такі пам'ятки є розроблені, і вони будуть передані через голів ОСББ, представників житлово-комунальних структур, навчальних закладів освіти і розміщені при вході в навчальний заклад чи в будинки, в під'їзди, де чітко розписано механізм, як людина себе повинна поводити. Окрім цих довідок, в яких вказано, як себе поводити в разі загрози обстрілів і в разі того, коли ви перебуваєте на вулиці, є теж важлива інформація, що повинні мати діти і літні люди з собою в час, коли б прийшла така надзвичайна ситуація. І, звичайно, ми подбали про те, щоб були ось такі індивідуальні пам'ятки. Тут теж є розписано, як людина себе повинна поводити в тій екстремальній ситуації, але дуже важливо є саме остання сторіночка, де є передбачене прізвище, ім'я особи, вік вказаний, група крові, вказано теж адреса проживання, контактний телефон родини і хронічні захворювання, які людина може мати і які необхідні, про які необхідно знати, щоб порятувати життя людини. Увага! Важливо, щоб такі довідки, або ж навіть не такі, а звичайні папірці, які захищені скотчем від промокання, були в кишеньках одягу дітей і в кишенях одягу літніх людей, для того, щоб уберегти їх від будь-яких прикрощей. Такі буклетики ми теж будемо роздавати через парохію в Дрогобичі головам ОСББ. Порешті вони є в електронному варіанті на сайті Дрогобицької міської ради, на сторінці відділу сім'ї та молоді. Можна їх просто роздрукувати і використовувати. І наостанок важливим є те, щоб ми з вами розуміли ситуацію, володіли нею, інформацію отримували лише з офіційних джерел, не перепощували інформацію, яка є неофіційною, не панікували і розуміли, що разом ми все переживемо, маємо розуміти, знати і володіти ситуацією.